Ворогу, здається, мало. Як повідомив телеграм-канал, спершу повідомив телеграм-канал «Кримський вітер», поблизу Севастополя нібито зафіксували розвідувальний корабель російського флоту «Іван Хурс». Він був уражений у Севастополі силами оборони. Наприкінці березня цього року, ну, щоправда, потім цей же телеграм-канал спростував своє повідомлення, зазначивши, що насправді то був тральник. Утім, чимало ЗМІ вже встигли поширити цю новину. І нагадаю, що Іван Хурс – це одне з двох суден радіоелектронної розвідки проєкту 18280. Він початково призначався для Тихоокеанського флоту РФ, але після того, як інший розвідувальний корабель «Лиман» затонув 17-го, здається, року у Чорному морі через зіткнення з турецьким судном, скотовозом, Іван Хурс довелося скерувати у Чорноморський флот. І от у ніч проти 23 березня цього року українським силам оборони вдалося серйозно пошкодити корабель. Утім, вочевидь, поки що не знищити. Ну, а подробиці щодо і російського судна, і того, що здалося телеграм-каналу, дізнаємося Дмитра Платенчука, речника Військово-морських сил ЗСУ. Пане Дмитре, вітаю вас в ефірі. Вітаю глядачів. І стосовно того кейсу, про який ви зараз згадували, коли зі скотовозом стикнулося, то рідкий випадок, коли два скотовози стикнулися. Але результат був. Ну, це точно. Шкода тільки скот, ну, я маю на увазі дійсно тварин в цій всій ситуації, а тварин на турецькому судні, ви ж розумієте. А скажіть, будь ласка, так що ж це було біля берегів, біля узбережжя Севастополя, як про це заявляли спочатку? Ну, це мій нейтральник був насправді. І слід розуміти, що зараз, в принципі, застосовувати подібні одиниці до розвідувального корабля особливого сенсу немає для росіян. По-перше. По-друге, не факт, що його обладнання вже відновлено після того ураження, яке він отримав від військово-морських сил минулого разу. Але так чи інакше, зараз задіювати подібні одиниці росіяни не ризикують зі зрозумілих причин, тому він продовжує перебувати в пункті базування без виходів в море, відповідно. А от скажіть, будь ласка, суто теоретично, якби в росіян була можливість чи там зухвалість для того, щоб посунути цей корабель, перемістити його, ну, якби це виявилося правдою, а його обладнання було би достатньо для того, щоб, ну, скажімо так, для прикриття, для розвідки, для того, щоб дати росіянам перший крок для повернення чогось там у Севастополь, в Крим? Ні, навряд чи. Він, звісно, може викривати там... вести розвідку, точніше. Для викриття надводної обстановки, в принципі, там треба набагато більше різноманітних засобів. І, як ви бачите, зараз вони покладаються на інші способи ведення розвідки. В першу чергу, це дрони, патрульні літаки. Тому сказати, що це його вихід став би якоюсь передумовою, навряд чи. Окрім того, повертатися в Крим для росіян, як кажуть самі росіяни, смерті подобні. Тому вважаю, що це не пов'язано. Тим не менше, виникає у зв'язку з цим всім запитання, от наскільки Росія взагалі здатна відновлювати свій флот, так успішно відправлений слідом за руським кораблем українськими силами, наскільки в них є такі можливості? Наскільки це складна задача, об'єктивно? Об'єктивно дуже складна задача, тому що, звісно, деяке обладнання можна перекинути, наприклад, пункт базування Новоросійськ, деякі там роботи проводити, але, звісно, основна ремонтна база залишається в Криму. Крим для росіян все одно, хоч вже і номінально, залишається фактично основним таким логістичним хабом, основною військово-морською базою. Проблема в тому, що вона зараз для них фактично недоступна для експлуатації в тому режимі, в якому їм треба. Тому так вони, звісно, стикатимуться, в подальшому стикаються зараз з відсутністю тієї ремонтної бази, яка їм потрібна. І так, звісно, це впливає як і на порядок виконання бойових завдань, так і, в принципі, на бойові спроможності Чорноморського флоту, так званої Російської Федерації. Тому так, відповідаючи на ваше питання, це для них проблема. І так, ймовірно, вони будуть намагатися щось якось налагодити в Новоросійську, але навряд чи в Криму. Ну, давайте тоді поговоримо про ситуацію в акваторії Чорного моря. На тепер, яка вона, скільки носіїв Росія там тримає і взагалі тримає, і чим це може нам з вами загрожувати тут?
Загалом в акваторії Чорного моря, і зверніть увагу, я вже не кажу в Азово-Чорноморському регіоні, тому що Азовське море росіяни в сенсі бойових одиниць вже покинули. І вже досить такий це тривалий тренд. А що стосується Чорного моря, так, вони там мають 8 носіїв, 3 з яких є підводними човнами, це варшавянки 636-го проєкту. Як ви бачите, зараз присутність в Чорному морі фактично відбувається лише за рахунок саме підводних човнів. Серед тих 8 одиниць, це вже знайомі усім нам назви Есен і Макаров. Вони так само зараз не в кращій своїй формі, скажімо, прямо. І, в принципі, надводні кораблі не виходять в море вже досить тривалий період часу. Станом на сьогодні вже не перший день, коли, в принципі, немає ніяких одиниць в акваторії Чорного моря. А в день, коли Росія відзначала щось там День свого флоту, ми всі побачили, це було в новинах, про те, що в Каспійській флотилії, в складі Каспійської флотилії, було зафіксовано два ракетні катери, які Росія перекинула з Чорного моря на Каспій. З цим зв'язку у мене є запитання таке. Ну, по-перше, як вони це роблять? Ну, якщо ви знаєте, звісно, це цікаво. А по-друге, наскільки Каспійський регіон може загрожувати нам? Ми знаємо, що, наприклад, стратегічна авіація Росії час по час завдає ударів по Україні саме з того регіону. Туди летять залені ці стратегічні бомбардувальники. А чи можливо, чи можуть, чи здатні судна завдавати ракетних ударів звітам? Туди вони вивели з Азового Чорноморського регіону два малих ракетних кораблі проєкту «Каракор». Це два з п'яти обіцяних алінівводам Чорноморському флоту, які вони, в принципі, нещодавно, кілька місяців тому, вивели, в принципі. Вони ще не введені в стрій, фактично. Вивели вони їх Володимирським каналом, ці кораблі можуть пройти такими каналами і, в принципі, будують їх в Зеленодольську, це Татарстан. І внутрішніми водами потім їх спускають, як правило, в Азово-Чорноморський регіон, або навпаки, можуть, наприклад, на Балтику. Серпухов, до речі, так само побудований, як і Горів на Балтійському флоті, побудований в Татарстані. І так само внутрішніми водами там зробив перехід вже наверх по мапі. Тому саме питання, як вони опинилися в Каспії, це, в принципі, питання доволі просте, і, до речі, при наявності волі і бажання, якби вони керувалися, я маю на увазі росіяни, не своїми імперськими амбіціями, а військовою доцільністю, вони б, мабуть, ці кораблі в більшості своїх вже перевели туди. Але це ж тоді можна назвати капітуляцією. А що стосується технічних параметрів, ну так, в принципі, технічні характеристики ракет «Калібр» дозволяють їх застосовувати навіть з акваторії Каспі, тут технічно. Але ми з вами вже обговорювали це питання, що технічні спроможності саме цих ракет, вони вже станом на сьогодні не становлять такої величезної загрози, як на початку повномасштабного вторгнення. Пане Дмитре, я вам дуже дякую за коментар. Як завжди, всіх заспокоїли, все розклали по полицях. Це Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Дякую за можливості. Гарного вам дня. На все добре. Дякую.